Смаколики на фронт. В одному із франківських садочків освітяни готують для українських воїнів домашню їжу. Щодня тут ліплять по декілька тисяч вареників та пельменів, випікають різноманітні солодощі чи закручують тушонки. На кухонному фронті працює зранку аж до пізнього вечора, аби кожен воїн зміг скуштувати власноруч зроблений смаколик. Сьогодні у садочку вже спекли понад 2000 ароматних рогаликів. Дуже добрі рогалики, домашні ми робимо, даємо туди і маргарину, і смалець, домашнє повидло, цукор, муку. Це так ми робимо рогалики. Люди з дому, повидло принесли з дому. Люди борошно, то там нам вже є так спонсори, що борошно нам доставляють. Олію купуємо самі, цибулю купуємо. Всі складаємося, хто 500, хто 200, хто 300, хто що може. Які всі продукти, вареників ми робимо 25-30 10-літрових відер вареників, 10 відер постійно ми робимо пельменів для воїнів. Лише на приготуванні смаколики волонтери вирішили не зупинятися, тож зараз взялися за виготовлення для бійців символічних оберегів. Янголі охоронці під час роботи, кажуть, обов'язково моляться, аби наповнити кожну річ енергетикою миру і підтримати бойовий дух українських захисників. Наші ангелики виготовлені із білих ниток. Ми їх ділимо на смужки, зв'язуємо і прикладаємо ось таку нашу українську символіку. Це наше серце. З молитвою до наших воїнів. Ми вкладаємо в наших таких гарних ангеликів свою любов, турботу, щоб вони знали, що ми переживаємо за ними, турбуємося. Займатися волонтерством освітяни почали практично з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, щоб забезпечувати надійний тил для воїнів. Адже кожна спільна справа, переконані, це ще один крок до перемоги. Кожен має робити свою роботу. Ми, на жаль, не можемо безпосередньо воювати, тому робимо те, що ми можемо тут у тилу, а безпосередньо дбаємо про те, щоб наші воїни були нагодовані, щоб вони були захищені. Коли ми переглядаємо відео звідти з передової, то хлопці обов'язково зважують і розказують про те, наскільки їм приємно отримувати і що вони відчувають силу нашої молитви. Та крім волонтерства, не забувають освітяни і про малечу. Вихователі продовжують займатися з дітьми дистанційно. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.